Нова зірка південно-східного турецького футболу Артем Мілевський сьогодні лише спостерігав за грою рідної команди «Газіантеп Спорт» з Кахраман Мараш Спором. Після матчу він заїхав до торгового центру, а після перемоги повернеться до готелю, поки мешкає цей п'ятизірковий готель «Анатолія». Тут найдорожчий номер коштує лише $200 на добу. Осман Башаєв, Чернівський згин, спеціально для 1+1.